17-та школа Тернополя впродовж 10-річ впроваджує ідеї Василя Сухомлинського під гаслом «Людина починається з любові і добра». 10 років тому школа представляла освітян Тернопільщини на всеукраїнських педагогічних читаннях і була єдиною в області школою, яку нагородили грамотою Всеукраїнської асоціації імені Василя Сухомлинського. В школі ідеї Василя Сухомлинського до учнів доносять через тематичні уроки. Тут з біографією та творчістю відомого педагога знайомі усі учні. Знаємо, що він воював, захищаючи рідну землю від фашистських окупантів і був ранений осколком у груди. І повернувшись у мирне життя, він працював 23 роки директором Павлівській школи на Кіровоградщині. Ми багато прочитали казок, оповідань, легенд Василя Олександровича Сухомлинського. Вони нас вчать любити рідну мову, природу, берегти дружбу, з повагою ставитися до старших і один одного. Секретів педагогіки навчають і батьків. Вже кілька років діє школа «Батьківська педагогіка». Вчителі переконують, аби отримати результат, дбати треба про всебічний розвиток та виховання дитини. За Сухомлинським у нас вже функціонує школа батьківської педагогіки, 4-й рік. Ми працюємо над формуванням духовно-моральним, як основою, як фундаментом для громадянського становлення особистості. І все це відбувається через співпрацю школи, сім'ї, громадськості, духовного театру Воскресіння, храму Матері Божої Неустанної Помочі, з якими співпрацюємо. І вважаємо, що цей шлях, який ми обрали, єдино правильний. Майбутнє учня залежить від того, який фундамент він отримав у школі, вважають вчителі. Національні ідеї тут не декларують, а навчають за ними учнів від 1 до 11 класу. Педагоги шукають ключик, особливий підхід до кожного учня. І допомагає у цьому саме приклад Василя Сухомлинського. Ми вшановуємо пам'ять цієї людини, яка бачила у кожній дитині від маленької до великої цілий Всесвіт. Його відомі понад 1500 казок він написав, казки, притчі, легенди. Ми з такою цікавістю їх читаємо і знайомимо з ними дітей. Діти показують їх у сценках. І дуже часто ці ситуації, що описав Василь Олександрович, трапляються з ними в житті. Навчання за Сухомлинським дає результати. В 17-й школі Тернополя, переконують вчителі, справді панують добро та любов. Діти ж розповідають, приходять на навчання із задоволенням. Я люблю дуже свою школу, тут мені дуже комфортно, тут вчителі самі найдобріші. Дійсно є великий багаж знань, тому що Сухомлинський дуже велику роль відіграє. Це духовний розвиток наш, ставлення вчителів так само сприяє цьому, і ніколи не забуду нашої школи.